Прилад, що розпізнає підробний алкоголь, вигадали шотландські науковці. Розробили його, щоб насамперед захистити всіх поціновувачів якісного скотчу. Докладніше про новинку далі. Компаніям, які заробляють на підробному алкоголі, варто непокоїтися. Шотландські науковці винайшли штучний язик – пристрій, який умить розпізнає фальшивку. Виробник віскі знає, яким має бути унікальний смак його марки алкогольного напою. Відповідно до такої концепції створюють рекламну кампанію. Коли ж смак продукту відрізняється, виробники мають знати, у чому проблема. Чи в порушення технології виробництва, чи в тому, що на ринок випускають підробку. Тепер ми зможемо це з'ясувати. Пристрій складається з мікроскопічних золотих та алюмінієвих частинок, які вступають в реакцію з алкоголем або іншими рідинами. За результатами можна визначити вік і склад речовини. Причому не лише алкоголю. Його можна використовувати для перевірки парфумів чи виявлення отрути. Навіть для досліджень змін у хімічному складі води в річках. Наприклад, коли у водойму потрапляє шкідлива речовина. Тож за допомогою нашого штучного язика можна куштувати й те, що людина на зуб ніколи не спробує. Усе ж найчастіше винахід планують застосовувати для перевіряння алкогольних напоїв. Адже для шотландців, шанувальників якісного скотчу, це нагальна проблема. Завжди є люди, які стараються обдурити когось і заробити на цьому, особливо враховуючи те, як віскі зросло у ціні протягом останніх 10 років. До прикладу, лише торік з Британії експортували віскі на суму в майже 5 мільярдів фунтів. Проте, чи не кожна друга пляшка виявилася підробкою. Анна Фільмар, Тахаєцька, новини, телеканал «Інтер».